Доброго ранку, в студії Оксана Туз. Володимир Зеленський за попередніми результатами переміг на Рівненщині у виборах президента. По області він набрав 60% голосів. За інформацією сайту ЦВК, в усіх 5 ОВК області позавчора завершили обробку протоколів. Загалом по Україні в активі Володимира Зеленського на цей момент понад 73% голосів виборців. Якою може бути кадрова політика, яких призначень можна чекати в нашій області після оголошення офіційних результатів виборів, ми запитали у керівника штабу Володимира Зеленського на Рівненщині Дмитра Соломчука та керівника штабу Петра Порошенка Віталія Чугунікова. Ми нічого не списували, не ділили. Тобто відбудеться офіційне призначення кандидата в президента, тоді щось буде далі відбуватися. На сьогоднішній день в мене такої інформації взагалі немає. Ви взагалі розглядали такий варіант, що ви могли б очолити Рівненську ОДА? Ні, на цю хвилину не розглядав навіть на 1%. У мене є над чим працювати достатньо. У мене підприємство виробниче, ми займаємося експортом, імпортом. Мені достатньо потрібно цьому приділяти часу. Я не готов сьогодні за Рівненщину говорити. Я не знаком ні з командою новоізбраного президента, не знаю, хто вони. Я о них нічого не слышал. От як послухаємо імена, як побачимо стратегію, і в том числі і скажем, кадровые, да, тогда мы уже будем определяться, насколько они могут быть эффективны и насколько они смогут на сегодняшний момент, по крайней мере, если не улучшить, хотя бы не ухудшить показатели, те, которые есть и в Рівненщині, и в Украине в целом. Голова Рівненської обласної державної адміністрації Олексій Муляренко не збирається подавати у відставку, як це зробив голова Львівської ОДА Олег Синютка після оголошення попередніх результатів другого туру президентських виборів, на яких переміг Володимир Зеленський. Олексій Муляренко каже, що ОДА продовжує працювати у штатному режимі, щонайменше до інавгурації нового президента України. На сьогоднішній день хтось має виконувати функції голови Рівненської обласної державної адміністрації. Я на роботі, ми працюємо, спостерігаємо за процесом. І в той момент, коли треба буде передати ці повноваження наступній людині, відповідно, ми це зробимо. Я буду працювати ще якийсь час в обласній адміністрації, а після цього, відповідно, я буду планувати своє майбутнє. Звісно, я бачу себе в політиці, звісно, я буду рухатись і надалі. Обласний фестиваль повітряних зміїв «Поліське небо» розпочнеться сьогодні у Рівному. Проводять його серед учнівської молоді у міжнародному аеропорту Рівне. Змагатимуться близько 40 учасників, які представлятимуть 10 команд з усієї Рівненщини. Вік учасників – від 8 до 18 років. Розпочнуться змагання о 10 годині. Наразі у мене все. Наступний випуск новин дивіться менше, ніж за півгодини. А наш ранковий ефір продовжить моя колега Оксана Жужельська.